Вітаємо! У цій відеоінструкції ми покажемо вам, як знайти на сайті онлайн-перегляд наших журналів. Отже, перший крок – ви заходите на наш сайт, правильна адреса – semina.cc. Далі, на сайті є верхній блок із різними посиланнями. Серед них ви можете знайти напис «Журнал супермаркету насіння». Натискаєте на нього. Тут розміщений блок із усіма журналами, починаючи з першого випуску і закінчуючи поточним. Знаходите серед них потрібний вам журнал, натискаєте на його назву і переходите на нову сторінку. Тут розміщений короткий зміст журналу і також спеціальна кнопка для переходу до онлайн-перегляду. Натискаєте на неї. Відкривається нова вкладка, де ви можете побачити наш журнал. Ви можете переглядати його, натискаючи на стрілочку, або розгорнути на весь екран для більш зручного перегляду. Також, якщо шрифт буде дуже дрібним, ви можете збільшити розмір сторінки, як вам зручно. Ось і все. Насолоджуйтесь переглядом. Дякуємо за увагу! З вами був ваш супермаркет насіння. Підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео.